Аби уникнути поширення коронавірусу в українських містах і у Дніпрі, зокрема, припинили свою роботу низка громадських закладів, крім продуктових магазинів, лікарень, аптек та АЗС. Верховна Рада 17 березня прийняла законопроєкт щодо підтримки платників податків на період карантину. Освобождені підприємці, самозайняті лица і фермери от уплати за самих себе. За найомних працівників вони зобов'язані платити. Для людей, яких по карантину відправлять там за свій счет відпочити, для них прийнята норма, що цей період буде зачитаним в страховий стаж в розмірі мінімальної заробітної плати. Тобто люди не втрачають этот период из своего пенсионного стажа, но потеряют средний заработок. Также хотела обратить внимание, что при установлении моратория на проверки налоговой запланированные проверки переносятся, начаты приостанавливаются. Співвласник однієї з кав'ярень у Дніпрі Дмитро Шалапута розповідає, підтримка бізнесу від влади – це доречно, але підприємцям все одно буде складно. Вся комерційна недвіжимость освобождається від налогу на недвіжимость і на землю. Соответственно, наши арендодатели могут нам предоставить, так сказать, небольшие каникулы, то есть небольшой карантин в плане оплаты аренды. И это как бы нас поддерживает немножко, но все равно это трудно на данный момент. В любом случае зарплаты выплачиваются, налоги с них платятся. Это как бы один из пунктов, который я, может быть, бы добавил в закон про освобождение от уплаты налогов с зарплаты. Я считаю, что будет трудно. То есть даже вот эти вот, даже этот карантин в период на месяц, он скажется на бизнесе. Сьогодні, 19 березня, другий день, як низка закладів повинні закрити свої двері для відвідувачів. Ми вирішили перевірити, чи дніпровські підприємці дотримуються цього правила, і дійсно велика кількість закладів закриті для відвідування. І лише багато закладів харчування, вони працюють із функцією доставки, у них не можна приймати відвідувачів. Працівник піцерії Андрій зазначає, відвідувачів не приймають, але зросла кількість замовлень з доставкою додому. Во-первых, не принимаем гостей сейчас здесь, то есть мы даже запрещаем их здесь ждать. То есть в основном это все в телефонном режиме. Основное внимание акцентируем сейчас на доставку. То есть у нас сейчас доставка и только доставка. То есть людей стало меньше приходить, сами знаете, опасаются. Мы не пускаем відвідувачів, їсти саме тут. То есть мы поприбирали всі стільці, ми працюємо в масках, у перчатках, у нас є антисептик. Ми прибрали цукор, кришечки на стаканчики, все. Ми видаємо за кількість, за потребою. Звичайно, зменшилась кількість відвідувачів, але все одно люди, котрі до нас приходили, вони так само поки що йдуть. Можливо, не таким великим потоком. Всі кажуть, дякую, що ви працюєте. На думку економічного експерта Михайла Крапивка, продовження обмежень може завдати великої шкоди підприємцям. На самом деле, это может закончиться и через полгода, и через год. Но я вам скажу так, полгода такой изоляции экономика просто не выдержит. И начнутся голодные бунты. И уже не за что будет бежать в АТБ и скупать туалетную бумагу для тех, кто боится всраться от того, что все время на кухне. Карантин по всій Україні оголошено до 3 квітня. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.